переможемо. Ні, заварні. Нічого говорю. Слав, Слав. Саша! Дальня один, внимательно. Стріха, дивишся вправо. Ваня, Ваня, давай, пожимай. Яся, дай, Олі. Саня, сам. Саня, один. Здорово. Стріха, там. Просипайся, Сережа, вище. Ваня, там. Забивай! Здорово, здорово, ребят! Вадик, здорово, здорово! Міка, ти що БП відео цей, як його, удалилося, що, бо в мене ж не грузиться. Оль, біжи першим! Воно буде, що ти робиш? БП не було. Да. Що? Рядом. Давай до себе, там вернувся Саня, давай міняйся. Володимир нам просить, щоб скинула виступлення Аліси. На мене відео. Я дивився ВП, а зараз не грузиться. Я їй була у скину. Воля! Давай!
Це піздец. Старий камера снимає. Не ругайся. Ну, ти молодець, бля, просто. Ціни тобі дев'ятка нету. Пиво, Олег, не давай. Пиво? Вже пізно. Пізно вже. Вже пізно, каже, треба було з утра. Мали пацани починають. Пошли, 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 шире, шире!
Динар, дивишся, спина. Є. Саша! Саша! Можна! Олі! Пожалуй, Коля! Бігай, малий, бігай! Убеди, Саня! Нападаючи, вас двоє! Знищайся! Сам! Бігай! Сам, Олег! Справа є! В нього іграй! Давай! Ще справа є, куль! До нього! Як на українському буде оказуватися? Здається. Я ж раніше на русском все написав, бо школа русська, ми там інститут вже русський, ну вся література ж. А це пишу на українській. Це те ж саме. Так и делать, блядь. С матами поаккуратнее немного. Хорошо, Максим.
нормально. Ну так. Хочеш матами, іди на ту сторону. Що? Хочеш матами крити, іди на ту сторону. Ну так зачем такі нерви? Ну давайте, ну камера діє. Окей, вода нема, бо красиве моє, мужики. Та все ж окей, я сказав. Да. Мимо вратаря, пусти ворота. Не знаю, попав, не попав. Не знаю. Так, ми ж болівалики, болівалики. Ну так, ми ж прийшли поболівати. Бігай, бігай! Та тут теж не свисли. Оце теж. Так, яке не штрафне. Вона штрафну перетягнуть. Точка. А ну лінію одімо всі. Да моя. А да не его тут, да не его. Фурда, фурда, да, блин. Лёха. Чуешь, как бы спину в девятку, я бы попал кормушкой, а ногою то ваш. Гарната, а не рыбалки? Гарнага, крань. Крань. Не, такая остальная. Стенку я просив! Подбор, уважно! Поїхали! Поїхали! Надо ж було б сигнали, так? Та й давайте! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! Ворота! Ворота! Саня, давай! Грай! Саня, грай! Саня, толчок! Він ще на цій гімна зоне рядом був. Лево, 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 хорош! А буде сьогодні реглядати? А буде. Оле. Вийшов! Леолевич був? Програв, і буде сьогодні цей пиво п'яне? І бабочі. Давайте Славкович коронавірус. Давай, Крим, Саня, дивимось! Та вже ж були, підожди. Здорово, здорово, Сєрі! Так, гладіть. Здорово, блядь. Давай, Петрович, блядь.
Коля, спина, кор! Кор, Саня, дивись!